Доброго вечора усім глядачам каналу 402. Програма «На часі» у прямому ефірі. І сьогодні ми виходимо з оновленої студії. Сподіваюсь, вона буде симпатичною нашим глядачам і комфортною нашим гостям. А сьогодні у нас двоє гостей. Це ліцензіат конференції TEDx Івано-Франківськ Христина Вінтонів. Вітаю вас, пані Христино. А також маркетолог будівельної компанії «Вертикаль» Олександра Кіба. Доброго вечора. Доброго вечора. Компанія «Вертикаль» є генеральним партнером проведення TEDx у Івано-Франківську. Перед тим, як ми з вами почнемо розмову і будемо обговорювати про те, що чекає цього разу івано-франківців на конференції TEDx, я пропоную подивитися сюжет. Правда, він був відзнятий у червні, це ще тільки були ваші початкові плани на вересень про те, що буде на конференції. Але, я думаю, багато не змінилося і зможемо звірити, що вдалося реалізувати, що ні. Дивимося цей сюжет, а потім будемо розмовляти. Підійти до справи з розумом. Організатори конференції TEDx Івано-Франківськ зустрілися із пресою, де привідкрили завісу цьогорічного заходу. Power of Mind, або ж сила розуму, саме так називатиметься захід, котрий розпочнеться уже восени. Ми хочемо показати всім гостям, які прийдуть до нас на конференцію, людей, які своїм розумом, своїми ідеями і своєю працею досягли великих успіхів, які своїми зусиллями показали великий результат і які, які десь закарбувалися в пам'яті або які будуть точно згадані в історії. Серед тих, хто вже дав згоду поспілкуватися з франківцями – керівники фірм, знані художники та видавці. Проте організатори на цьому не зупиняються та обіцяють долучити до заходу ще кількох іменитих закордонних та українських спікерів. Це є Іван Малкович, він є поет, видавець український, директор видавництва «Абаба Галамага», який вже на ринку книжковому ось вже 25 років. Наступний – це є Алан Янг, можливо, прізвище фактично не дуже відоме, але ця людина, чи вона унікальна, перше, він є колишній голова і виконавчий директор провідної американської фірми Powers Young and Company, а зараз він працює волонтером Корпусу миру в міській раді Хмельницького. У порівнянні з попередніми роками масштаби TEDx значно зростуть. Конференції проводитимуть у новому приміщенні, розрахованому на 600 персон. Ще одним важливим нововведенням стали квитки. Придбати їх відтепер можливо буде лише онлайн. Їх можна буде купити через наш сайт або через на Facebook-сторінці. Ми продаємо тільки онлайн і можна буде так тільки купити. Чому так? Тому що не можна сфальсифікувати їх, тобто підробити, як такий по собі квиток. А квитки починають продавати з 12-ї години від сьогоднішнього дня і до дня події. Організатори закликають усіх бажаючих купувати квитки заздалегідь, адже чим ближче до конференції, тим ціна буде вищою. Окрім того, той щасливчик, котрому вдасться придбати квиток першому, отримає другий у подарунок. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402. Повертаємося в студію. Ліцензіат конференції TEDx Івано-Франківськ Христина Вінтонів і Олександра Кіба, маркетолог будівельної компанії «Вертикаль», яка є партнером TEDx Івано-Франківськ. Сьогодні у нас в гостях. Перше запитання до вас, Христина. Такими були плани влітку. Що вдалося якби реалізувати, що буде так, як ви планували 30 вересня? Спікери, наприклад, чи всі ті, кого ви мали намір запросити, зможуть брати участь? Чи може хтось з'явився новий, цікавий? Розкажіть, будь ласка. На конференції ми планували запросити 10-12 спікерів. Вийшло так, що 10 спікерів наразі є, хоча, можливо, ще долучиться там 1-2 спікери, тому що ще ведуться перемовини. Наприклад, спікера ми планували запросити Івана Малковича, але там з певних обставин він не зможе приїхати. Також ще таких цікавих спікерів – це виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Приїде, яка також розповість про свої ідеї в медицині і своє бачення медицини. Ми зверталися до багатьох спікерів, і дехто підтвердив, дехто просто в силу певних обставин і дуже гнучкого графіку не зможе приїхати. Але з місцевих буде художник, так я знаю, наш? Так, художник Яра Мистецик, композитор у постпанковому гурті «Пенсія». Також з місцевих це композитори
Ілля Розовейко і Роман Григорів. Ну, вони походження з Івано-Франківська, але вони живуть зараз в Києві. А який критерії чи підхід до відбору тих людей, яких ви запрошуєте, залучаєте до конференції TEDx? Тобто це хто? Це люди з різних сфер, які досягли успіху, це люди, які можуть розказати про якісь, не знаю, технології, якісь новинки. Як ви відбираєте цих людей? Спікерами займаюся я безпосередньо на конференції, крім того, що я ліцензіатом, також займаюся спікерами. І приблизно 90% спікерів ми шукаємо за ідеями, за публікаціями, наприклад, в газеті, або, наприклад, такий сайт є The Ukrainians, і там беруть інтерв'ю у людей, які досягли певного успіху, які зробили певний такий вклад в свою сферу. А 10% спікерів – це ті люди, які подають свою заявку, безпосередньо до нас пишуть, і ми розглядаємо в команді їхню заявку. Угу. Ну, я думаю, що багато івано-франківців і людей, які живуть в нашій області, вже знають, чули про TEDx. Але будемо виходити з того, що ще не всі. Тому розкажіть, будь ласка, коротко взагалі про те, що таке TEDx-конференції. У Івано-Франківську в четверте так буде ця конференція відбуватися. Коли вони прийшли в Україну, як вони відбуваються в світі? Ну, щось з історії TEDx розкажіть. Конференція розпочалася з самого TED, тому що є відмінність між TED і TEDx. TED – це конференція, яка почала відбуватися з 1984 року в Америці. І вони проходять двічі на рік в Каліфорнії, куди запрошують Біла Гейтса, таких відомих людей. І квиток там коштує 2500 доларів. Коли Стів Джобс, мені здається, Стів Джобс теж виступав. Люди, які зробили прорив фактично в якихось там галузях. А вона, ну тобто приставка X означає, що ця конференція відбувається за межами Америки. І, наприклад, TEDx Івано-Франківськ вже відбувається в четверте у Франківську, а самі конференції TEDx з'явилися в Україні у 2009 році. І наша конференція є вже 96-ю в Україні. В Україні. Так, в Україні. Відбувається в різних обласних центрах в Києві, так? Так, більшість. Географія яка поширена? Географія велика. Тобто в Києві відбувається щороку десь 5-6 конференцій. Ми організовуємо Івано-Франківську раз на рік. Нещодавно, наприклад, був у Львові тиждень тому в TEDx UQ. Також це Вінниця, це є Рівне, Тернопіль, Чернівці, в жовтні буде в Чернівцях. Протягом року в Україні відбувається приблизно 20 конференцій TEDx. До пані Олександри запитання. Компанія «Вертикаль», будівельна компанія «Вертикаль» є генеральним партнером проведення TEDx у Івано-Франківську. Чому ви вирішили підтримувати цей проект? Ви вже другий рік, наскільки я знаю, так? Чому ви вибрали саме TEDx і такий проект для підтримки? Ну, мета будівельної компанії «Вертикаль» – створювати сучасні та прогресивні комплекси, втілювати в них цікаві ідеї, і все це стає можливим завдяки якраз ідеям та наполегливості. Саме це і є тим, що об'єднує «Вертикаль» і TEDx, тому що це ідеї, в які ми віримо, і це праця, яку ми вкладаємо. Угу. А окрім TEDx, чи є у вас ще якісь такі проекти, які ви прикладом, наприклад, можете навести, з ким ви, ну, не знаю, співпрацюєте, підтримуєте в інтелектуальному такому напрямку? Ми як компанія обрали для себе напрямок, який ми готові підтримувати, і проекти, в яких ми беремо участь. І всі ці проекти мають одні спільні заходи, вони спрямовані на культурний, інтелектуальний і соціальний розвиток дітей, підлітків, молоді. Бо саме за це майбутнє, і саме ці люди мають творити майбутнє нашої країни. Один з ключових проєктів, який ми підтримуємо на постійній основі, і він створений за ініціативою будівельної компанії «Вертикаль», це навчальна школа Generation UA, де в нас навчається 60 діток на курсах «Україна – країна успішних людей», курс «Юного патріота», «Фінансова грамотність». І всі ці діти – це діти сімей учасників АТО та переселенців. Також ми підтримуємо такі культурні заходи, як арт-практик. В цьому році підтримували боксерські турніри, спортивну школу СПЗ. Тобто все, що зв'язано з розвитком дітей, молоді.
Якийсь такий соціальний напрямок, так. Це вже постійний, так? Так, це пріоритет, який ми вибрали для себе, тому що зазвичай до бізнесу дуже багато надходить пропозицій про підтримку якихось заходів, і ми не можемо підтримувати всі, тому ми для себе вибрали напрямок інтелектуального, соціального розвитку дітей і молоді. Так. І саме серед цих заходів вже обираємо. Те, що вам, так, на вашу думку, найцікавіше, найперспективніше, так, скажімо так. Так, так. Минулого року TEDx, він був присвячений жінкам, так? Цього року це такий класичний варіант, чи є якась напрямок під тема, і чи взагалі часто TEDx-конференції бувають на якусь тему, чи вони, в принципі, різнопланові? Конференції є різного типу, саме TEDx, є, наприклад, жіночий TEDx, є TEDx Молодь, є TEDx Університет. Також TEDx-бібліотека там, чи TEDx-освіта. Ми, як правило, організовуємо класичний TEDx-стандарт. Це коли запрошуються незалежно від статі, незалежно від віку, люди з різних сфер, які діляться своїми ідеями протягом 18 хвилин на сцені. Того року ми просто вирішили спробувати інший формат, саме присвятити жінкам, і спікерів було у нас 11, всі вони були жінки. Цього року це класичний, а ми так собі обговорювали в команді, що, можливо, наступного року це вже буде TEDx дитячий такий. Це вже буде експеримент? Чи такі TEDx проводилися? Проводилися в Україні, проводилися, так. TEDx Kids, TEDx Youth проводилися, і ми також хочемо спробувати такий. А минулорічний жіночий, наскільки був успішним, як би ви оцінили? Інтерес був тільки з боку жінок? До жіночого TEDx-у чи чоловіків було багато? Чоловіків теж було багато, і якщо ми говоримо про успішність, то можна сказати, що цілий зал був заповнений, і ми навіть припинили продаж квитків за 2 дні до конференції. Тому що було розкуплено. Так. Оскільки про квитки, то яка ситуація з квитками зараз? Тобто ви продаєте в сюжеті, ми чули, тільки через інтернет, так можна викупити цей квиток. А на сьогодні яка активність, як продаються квитки на конференції? Чим ближче до події, тим квитків все більше і більше продається. І відповідно квитки можна купити на сайті і тільки онлайн, як вже було сказано. А на яку аудиторію ви взагалі орієнтуєтеся? Тобто це молодь все ж таки, чи ви спостерігаєте вже четвертий рік, так? Як вона змінюється, та аудиторія? Приходять дорослі люди, не знаю, може дітей багато приводять, що у вас виникла ідея такий дитячий провести. Тобто яка аудиторія збирається? Ми завжди після кожної конференції таку проводимо статистику. Більшість, звісно, молодь приходить, але також, наприклад, до нас пишуть, чи можна прийти з дітьми. Тобто у нас немає обмежень віку, кому цікавляться конференції, такі просвітницькі, інтелектуальні, про ідеї, то ми всіх запрошуємо. У нас немає обмежень ні щодо віку, ні щодо статі. Сьогодні у студії ваш генеральний партнер, будівельна компанія, представник будівельної компанії «Вертикаль». Взагалі багато, відгукуються чи, може, пропонують бажаючих співпрацювати і підтримувати такий проект, як TEDx. От як ви за ці роки бачите, приходить, скажімо, більше розуміння до бізнесу, чи ви самі пропонуєте їм підтримувати цей проект, чи вони вам висловлюють, що вони хотіли б? Як ця співпраця відбувається? Ми співпрацюємо. До партнерів у нас є така пропозиція, і ми звертаємося до партнерів. Якщо порівняти з минулим роком, то нам було трішки важко, тому що це був жіночий TEDx, і навіть були такі, ми зверталися до якихось представників бізнесу. Так, представників бізнесу, і вони просто сказали, це жіночий TEDx, це якийсь жіночий рух ви розпочинаєте. Так, були такі відповіді. І тому ми дуже вдячні нашому генеральному партнеру, що того року нас підтримали, повірили у нас, і конференція була успішною. І цього року ми задоволені нашою співпрацею з нашим генеральним партнером, і ми знову до них звернулися, вони нас підтримали. Пані Олександре, ви сказали про те, що компанія вибрала собі таку нішу, так, такі соціальні проекти, де інтелектуальний розвиток,
Розкажіть, будь ласка, кілька слів про саму компанію, будівельну компанію «Вертикаль». Скільки на ринку працює, які проекти зараз ви реалізовуєте, коротенько, щоб все ж таки могли глядачі зрозуміти? Ми досить молода компанія відносно. Ми працюємо на ринку Івано-Франківська з 2010 року. І вже, як про нас говорять наші покупці, десь відгуки по місту, що ми компанія з сучасним підходом до будівництва і намагаємося в кожен проект вкласти щось особливе, якусь душу. І завжди відчуваємо на собі велику відповідальність перед покупцями, тому що купівля квартири – то одне з ключових рішень у житті кожної людини. І для нас надважливо бути відповідальними і чесними перед людьми. Такі є наші цінності, і то для нас не просто слова. Зараз ми будуємо 4 масштабних проекти по місту Івано-Франківську. Це житловий комплекс «Листопад», це гідропарк «Делюкс», це містечко «Козацьке» та веселка «Річкова». Ну, дивіться, Івано-Франківську дуже багато представників будівельного бізнесу, це не секрет, там ми дуже часто лідируємо по Україні, так? Так. Тому треба пропонувати щось особливе, очевидно, так, на цьому ринку. Які у вас основні, ну, не знаю, критерії, ваші основні, критерії якості? Тобто, що ви пропонуєте, який комфорт своїм клієнтам? Ну, в першу чергу, це наше житло справді відрізняється якістю будівництва. Друге, наші комплекси можна впізнати зовні по Івано-Франківську. Якщо ви бачите щось надзвичайно цікаве і красиве, того, що це ми. Це, наприклад, житловий комплекс, який знаходиться по вулиці Івасюка-Угорницька на розі вулиці, там нічні ілюмінації, красиві мурали на стінах. Тобто це те, чим ми відрізняємося. Тобто в нас особливі під'їзди, в нас інші ліфти, вони комфортніші, вони швидкісніші. В нас під'їзди облаштовані так, що ремонт в під'їздах мешканцям не потрібно буде робити через 5 років, він довговічний. Тобто ми дбаємо про завтра і про сьогодні, щоб наше місто було естетичним, красивим. Бо ми живемо в цьому місті, ми працюємо в цьому місті, і воно заслуховує на красиву архітектуру. І комфорт, і естетика. Так. Та? Ще таке запитання. Ви говорите, що ви берете участь в соціальних проєктах і в благодійних таких проєктах. А як держава стимулює компанії, бізнесові компанії, і чи стимулює взагалі якось до того, щоб вони були залучені у такі процеси? Там, не знаю, фінансували, співпрацювали, підтримували громадські організації, благодійні організації. Є якась така програма, не знаю, державна? Чи не існує такого? Ну, принаймні, я про неї не знаю. Тобто є якась різниця, коли йде підтримка саме благодійних організацій, тобто це можна виділяти кошти з доходу, але зазвичай такі заходи, які ми підтримуємо, тобто це культурний, інтелектуальний розвиток, це не благодійні організації, а громадські, тому якихось податкових там пільг зовсім немає. Це є бачення і бажання, добра воля, тому що так, ми живемо в цьому місці, і нам творити його майбутнє, тобто і ми бачимо свій вклад як компанії в розвиток міста таким чином. Зрозуміло. Пані Христина, чи може бути партнер учасником конференції TEDx, спікером, тобто він може там ділитися своїм досвідом, як досягти там успіху у бізнесі, чи це виключено? Відповідно до ліцензії, яка прописана TED-ом, проведення конференцій, то партнер, він не може бути спікером, і ми не можемо навіть запрошувати нашого партнера на сцену. На сцені повинен бути тільки суто поширення ідеї, виступати спікери. Відповідно, хоча у нас, наприклад, раніше інколи зверталися люди, що там представники бізнесових кіл, які хотіли виступити на сцені, бути нашими партнерами. Тобто у нас ми ставили таке, ну, тобто пояснювали, що або ви партнер, або ви спікер. Обмеження є. Так, це обмежено, це так би не можна виступати. А от ви сказали, що це є обмеженням, а є ще якісь умови ліцензії, тобто що недопустимо чи неприпустимо під час конференції TEDx? Якісь є такі правила? Є, наприклад, правило, що кожен спікер виступає тільки 18 хвилин. Тому що це доведено саме американськими дослідниками, що саме стільки може втримати людина аудиторію. Тому максимум 18 хвилин. Може бути менше, може бути 5 хвилин відео. Ще таке обмеження, що на конференціях TEDx не можна поширювати ідеї, які пов'язані з расовою дискримінацією чи якоюсь військовою ворожнечею, також які пов'язані такими
релігійною дискримінацією. Це заборонено. Угу. Отакі обмеження. Чи став, ну, на вашу думку, чи став за ці три роки, так, Івано-Франківську, оця конференція TEDx, вона стала якоюсь там, не знаю, брендом якимось знаковою? Тобто є такий інтерес, ви відчуваєте, що люди цікавляться, чи буде наступний, коли він буде, хто буде учасниками? Як ви віддачу від аудиторії, на яку працюєте, відчуваєте? Наприклад, як тільки ми стартуємо і оголошуємо, що відбувається TEDx, тобто люди, є певна кількість людей, які просто зразу одразу купляють квитки, тому що це для них це постійні ваші, так, це постійні наші учасники яким, тобто їм цікаві, звісно, ідеї, які поширюються на TEDx, але їх не цікавлять самі прізвища, вони чекають, коли оголосять вже всіх, бо ми поступово оголошуємо наших спікерів в соцмережах і на вебсайті. І вони просто, от, тому що це є бренд, тому що це є, так би... Це в будь-якому випадку цікаво, вони вважають. Тобто так. Це вже буде для них цікаво. Що, ви, напевно, були учасником TEDx-конференції не тільки Івано-Франківську, так? Чи можете ви пригадати, хто найбільше вразив вас? Тобто якийсь виступ на TEDx-конференції, який ви запам'ятали, він вас надихнув? Напевно, для цього все ж таки організовуються, так, ці зустрічі, щоб взяти якийсь приклад і надихнутися на щось. Я намагаюся відвідати конференції в Україні, досить, ну там, можливо, 5 конференцій на рік. Наприклад, я була на TEDx Львів, TEDx Чернівці, TEDx Київ, TEDx Харків, також TEDx Тернопіль, TEDx Рівне, намагаюся відвідати. І, ну, мені запам'ятався виступ на TEDx Київ, але це наш місцевий, це Юра Флюк, він засновник Теплого міста. Він якраз виступав на TEDx Київ, і от було приємно побачити його саме в Києві, що його запросили на цю конференцію. За кордоном ще не була, але планую, тому що за кордоном це набагато частіше відбуваються такі конференції, і от планую також ми командою плануємо поїхати. А квитки на TEDx, вони платні у всьому світі, тобто так? Треба купити квиток, інакше ти не можеш бути учасником цієї конференції. Чи є якийсь ще, ну там, скажімо, і благодійний елемент тут? Тобто, що хтось може отримати ці квитки там безкоштовно, чи такого не існує? Квитки можна, ми проводимо розіграші, і можна собі, можна, наприклад, там поширити наш пост і отримати квиток безкоштовно. Це у Фейсбук? Це у Фейсбуці. Ми також наш генеральний медіапартнер, репортер, він проводив такий розіграш. Ми себе на сторінці проводили, тобто за такою умовою. Щасливчиків вже є, тобто так. Вже розіграші відбулися. Так, ми досить часу, тому що ми досить, ну, намагаємося, щоб якомога більше людей якось залучити аудиторію, тому розіграші ми досить часто проводимо. Так, квитки, вони не є такі дуже дорогі квитки, і, наприклад, якщо це за кордоном теж, ціна така досить прийнятна. Якщо, наприклад, говорити про конференцію американську в Каліфорнії, то вона там коштує 2-3 тисячі доларів. Тобто це такі, там, ну, Білл Гейтс, все таке. Інший трошки так, так. І рівень життя так само, як і в Україні. Ну, все ж таки, ми назвали кількох спікерів, які будуть брати участь в цій конференції. 30 вересня, так, буде відбуватися TEDx у Івано-Франківську. Що, на вашу думку, найцікавіше, найпривабливіше? Тобто, як ви, ну, скажімо, заохотите людей прийти? Що вони там дізнаються, що вони там почують? Протягом 6 годин, це з 11 до 5 години, люди почують різні ідеї з різних сфер. Це є і медицина, це є музика, це є мистецтво, це є філософія. Це також і наука, там, техніка. І крім того, вони матимуть змогу почути там виступи музичного колективу. Також під час кавобрейку вони можуть поспілкуватися як зі спікерами, так і з тими людьми, які відвідали. Тому що TEDx об'єднує, і люди там приходять за таким, за ідеями, за таким стимулом, за мотивацією, натхненням. І після цього, ну, людина, яка хоч раз відвідує цю конференцію, вона просто, я от бачу, як після конференції люди підходять і питаються, чи це, коли вже наступна конференція, коли ви плануєте. Тобто, наразі Івано-Франківську один раз на рік достатньо, так? Тобто, один раз на рік. Частіше немає потреби такої? Можливо, є потреба, але сама підготовка, вона триває 3-4 місяці. І відповідно, ну, наша команда, оскільки ми
Тому що ні спікери, це є некомерційні конференції, і ні спікери, ні наша команда. Я, власне, це хотіла запитати, я не знаю, чи коректно, чи ні, а спікери, вони безкоштовно беруть участь, чи їм дають якісь гонорари за це? Не можна давати гонорари, ні команда, ні, ні спікери не можуть отримувати ніяких гонорарів. Ми тільки оплачуємо спікерам харчування, проживання і проїзд. Тобто це дозволяється, а ніяких гонорарів. Тому досить часто спікери, ми звертаємося, а не вони хотіли, питають... потім немає та, можливості. Так, тому що вони питаються, ну, тому що зразу питаються, чи це є комерційно, чи буде гонорар. Це, тому... Ну, основне, я думаю, ми розказали. Будемо завершувати. Ще таке запитання. Ви проанонсовано було в сюжеті, що ви перейшли більше приміщення на 600 місць, якщо я не помиляюсь, так? Раніше ви в філармонії проводили. Це дуже мало. Чому? Тобто є такий попит, що ви вирішили ну, розширити цю залу? Та, ми вирішили... Ви відчули, що треба більше приміщення для франківців? Так, з минулого року ми побачили, що більше людей хочуть прийти на конференцію. Крім того, Варена-центр досить такий цікавий зал, і там саме такий воно більше якось так, саме розташування цього залу, так, це, саме для конференції. Сприяє до проведення цих конференцій. Я вам дякую за цю розмову і нагадую нашим глядачам, що це була програма «На часі». І сьогодні ми спілкувалися із ліцензіатом конференції TEDx Івано-Франківськ Христиною Вінтонів, а також із маркетологом будівельної компанії «Вертикаль» Олександрою Кібою. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі. Дякую вам. На все добре.